Вітаю вас в ефірі ІА Буковина. Денний випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. У Чернівцях судитимуть підприємця, який постачав у дитячі садочки неякісний сир. Договір на постачання продукції із ним уклали за результатами відкритих торгів у грудні 2018-го. Сир за якістю мав відповідати вимогам Держстандарту України. Натомість, відповідно до висновку експертизи, продукт виявився фальсифікатом. Про це нам сказала прокурорка відділу ювенальної юстиції прокуратури Чернівецької області Тетяна Король. Було встановлено, що постачання вказаного продукту, тобто сиру кисломолочного, впродовж 2018 року відбувалося з порушенням умов договору, а саме до садочків міста Чернівці було поставлено сир, який згідно висновку експертизи харчових продуктів не відповідав вимогам ДСТУ. Збитки в результаті таких неправомірних дій директора одного із підприємств становлять 1,5 мільйона гривень. За результатами, як уже зазначалося, скеровано обвинувальний акт до суду. У ході досудового розслідування накладено арешт на майно підприємства з метою забезпечення відшкодування збитків заподіяних бюджету, а також до нього застосовано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Повернутися до попереднього графіку навчання. Студенти Чернівецького національного університету на зустрічі з ректоратом вимагали скасувати зміни до затвердженого 13 вересня навчального плану, за яким сесія триватиме у першій половині січня. Ви думаєте, що впродовж 144 років, доки існує університет, такого питання не виникало? А крім Різдва, ще є Великдень, а ще є День Святого Валентина, ми також там будемо совувати. Треба вибирати. Або святкуєш, або вчишся. Студентка 4-го курсу Ірина Морунюк каже, коротші канікули не є для неї проблемою. Водночас незручно, що сесія буде між святами. Я живу не найближче, майже 400 кілометрів. Це Вінницька область. І мені їздити не дуже легко. Наприклад, поставлять мені іспит 2 січня. Я не зможу виїхати 2 січня, бо якщо я вийду 2 січня, то приїду 3-го. А 1-го я сумніваюся, що буде автобус, чи поїзд, чи блаблакар. Ректор Роман Петришин каже, змінили графік, бо за 1,5 місяці канікул студенти забувають матеріал, потім відпрацьовують по суботах, врешті втрачається якість навчання. Також, за його словами, зекономити на опаленні не вдається. Ще я хочу вам пояснити, що у нас, крім студентів, ще є викладачі. Якщо ми відправили студентів на канікули, то викладача у відпустку ми відправити не можемо. І економія газу, виявляється, мізерна була, бо цього викладача також треба гріти, бо він жива людина є. Зрештою, ректор запропонував провести сесію до нового року. Натомість зимові канікули скоротити на 2 тижні і розпочати навчання 3 лютого. Затвердити рішення має засідання ректорату. Нагадаємо, за новим графіком навчання планували організувати так. Теоретичні заняття 1-го семестру триватимуть з 2 вересня до 15 грудня. Впродовж 16-29 грудня студенти складатимуть заліки. З 30 грудня до 19 січня – сесія. Один іспит планують призначити до нового року, решту – після. Канікули триватимуть з 20 січня до 2 лютого. Другий семестр розпочнеться 3 лютого, втім цю дату можуть змінити залежно від погодних умов. Теоретичні заняття 2-го семестру завершаться 17 травня, потім студенти складатимуть заліки. Екзаменаційна сесія триватиме з 1 по 26 червня. У липні та серпні студенти будуть на канікулах. У Чернівцях в одному з соціальних магазинів проводять тижневий експеримент. Крамниця працюватиме без продавця. Гроші за товар люди кидатимуть у скриньку добровільно. В нас є на стіні там надпис, що в магазині немає продавця, тобто це магазин самообслуговування. Людина заходить, вибирає, при необхідності там є примірочна. Якщо їй підходить, ціна є вказана на табличці, тобто кожна річ 20 гривень вартує. Відповідно до цього людина залишає ці 20 гривень в скриньку, іде собі далі. Іван Ковалишин каже, ідею для такого експерименту запозичив за кордоном. Немає продавця, це цікаво, це ново, це щось таке. Тобто
ну, людина десь на автопілоті працює, так? Тобто вона вчасно кладе ці гроші і йде далі. Але от коли проходить день, два, третій, і людина розуміє, що в принципі дійсно нема продавця нарешті. Тобто і тут, скажімо так, вже до неї приходить розуміння того, що вона дійсно вправі самостійно прийняти рішення, покласти ті гроші в скриньку чи не покласти. І ми бачимо реальний зріз картини, що відбувається. Насправді можна такі речі робити в Україні чи не можна? Декілька разів на день сюди приходить працівник. Він відкриває та закриває магазин, також стежить за чистотою. У кінці дня проводить ревізію та перераховує гроші. Іван Ковалишин каже, за два дні експерименту недостача складає 10 гривень. Експеримент проводять у соціальному магазині «До речі». Там працюють люди, які опинилися у кризовій ситуації. Речі для продажу забирають із облаштованих боксів, де їх залишають містяни. Виручені кошти йдуть на обслуговування центру народної допомоги. Наразі це вся інформація. Я з вами прощаюся до завтра. По обіді зустрічайте мого колегу Максима Калінчука з оновленим випуском новин. До зустрічі в ефірі.